Сполучені Штати збираються вийти з ракетного договору з Росією. Про це заявив американський президент Дональд Трамп, звинувачивши Кремль у недотриманні цієї угоди. Йдеться про документ, підписаний ще у 87-му році Рональдом Рейганом та Михаїлом Горбачовим, який забороняв США та Росії зберігати, виробляти та випробовувати крилаті ракети наземного базування середньої та меншої дальності. Однак, як вже неодноразово заявляли у Вашингтоні, Москва порушила договір, почавши розміщувати в Європі ракети малого радіусу дії, які здатні нанести ядерні боєголовки. Росія порушила угоду. Вона порушувала її впродовж багатьох років, і я не знаю, чому президент Обама не піднімав цього питання раніше. Але тепер ми не дозволимо більше Росії порушувати ядерну угоду і створювати зброю. І ми більше не будемо єдиними, хто дотримувався цих домовленостей. Ми збираємося розірвати договір з Росією. Ми виходимо з нього. Напередодні до Росії прибув радник президента США з національної безпеки Джон Болтон. І саме він має сповістити Кремль про розірвання ракетної угоди. Утім, ще до того у Москві заяву Дональда Трампа назвали спробою шантажу, аби змусити Росію піти на поступки. І натякнули, що у відповідь Путіна буде дзеркальною. Реакция уже была на это еще. В прошлом году президент сказал, что если такое решение будет со стороны Соединенных Штатов, ответ будет зеркальный. Поэтому, то есть нет ничего такого неожиданного.